У Львові тривають масштабні ремонтні роботи на вулиці Друсковецькій-Полюя. Компанія «Онур» вже близько року ремонтує дорожнє полотно, яке фактично було знищено будівельною технікою під час зведення тут нових будинків. Тож через великий об'єм робіт ремонтувати вулицю вирішили поетапно. В мерії обіцяють, що після капітального ремонту мешканці вулиці отримують якісне дорожнє полотно, нові інженерні мережі та вуличне освітлення, хідники, тротуари та велосипедні доріжки. Для цього з бюджету міста було виділено близько 25 мільйонів гривень. Сьогодні ми бачимо, як з ґрунтової ми робимо нормальну якісну дорогу. Цей комплекс, який включає і вулицю Полюя, і вулицю Трускавецьку, загалом обійдеться для бюджету міста Львова 22 мільйони гривень. Половину робіт ми виконали в минулому році і половину виконуємо в цьому році. Тобто фактично ми йдемо до вулиці Полюя і буде вже от нормальний з'їзд на вулицю Купарківську. В принципі, комфорт максимальний для мешканців, які тут живуть. І враховуючи ці плани стосовно розвитку цього мікрорайону, воно, звичайно, капітулює цю територію. Тут з'являться і велосипедні доріжки, і нормальний хідник, і нормальне якісне освітлення. В цілому я задоволений, тому що ми є чітко в графіку. Цей об'єм робіт, який запланований, має бути завершений до кінця вересня.